СБУ за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури викрила масштабну корупцію у ДП «Черкаський облавтодор». Керівництво державного підприємства підозрюється у систематичному одержанні хабарів за незаконну реалізацію майнового комплексу установи. Задокументовано факт вимагання високопосадовцям облавтодору неправомірної вигоди у розмірі 40 тисяч доларів. Правоохоронці затримали чиновника після передачі першої частини хабара. За попередніми даними слідства, керівництво держпідприємства налагодило корупційний механізм одержання грошей від представників комерційних структур. Встановлено, що за хабарі учасники оборудки гарантували підприємцям продаж майна установи з порушенням встановленої процедури відкритих торгів. Наразі затриманому чиновнику повідомлено про підозру за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, тобто за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у сумі 340 тисяч гривень. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми.